Побачили порушення правил карантину, особливо на ринках, у кафе та ресторанах, телефонуйте на 102. Таку пропозицію мешканцям Одещини зробив губернатор Максим Куций. Наразі в регіоні, за офіційними даними, епідситуація нестабільна. Протягом тижня спостерігаються так звані коронавірусні гойдалки. У вівторок кількість нових виявлених випадків COVID-19 сягнула 66. У середу їх було 14, у четвер – 24. А вже у п'ятницю число знову зросло до 55. Найбільші приріст захворюваності у трьох районах області – Ізмаїльському, Болградському та Балтському. Причиною збільшення числа інфікованих влада називає безвідповідальне ставлення людей до норм карантину. Цікаво, що серед одеських порушників, яких спіймала поліція, за рішенням суду сплатити штрафи мають лише 10%.